30 травня у Славутицькому ліцеї відбулася регіональна неконференція для освітян «Міні-Едкемп Славутич». Під час реєстрації для учасників заходу були організовані майстер-класи від педагогів міста, фотосесії, благодійна акція «Спільно кошт альбом подарунків Едкемп Україна», благодійна виставка-продаж від Центру реабілітації дітей-інвалідів та й не тільки. Офіційне відкриття розпочалося ж з виступу хореографічного колективу дитячої школи мистецтв «Славутич». Конференції «Едкемп» проводяться у всьому світі в новому дискусійному форматі для співтворчості вчительок і вчителів, що відбувається для об'єднання педагогів у вирішенні спільних задач, де є можливість професійного зростання. Кожен і кожна – агенти змін. Ви знаєте, так дивовижно біло стало зранку у нашому місті Білого Ангела. Мабуть тому, що сьогодні у нас свято білих ворон, які злетілися на міні-едкемп «Славутич» з усієї України. У нас присутні гості із 11 регіонів, 19 міст і містечок нашої країни. Такий собі білий воронячий беркет. І в грудях у кожного птаха-вчителя полум'яне серце з яскравим вогником. Наші вогники – небезпечні лише для скептиків. Тому на місці їхнього скептицизму обов'язково з'являться такі ж самі вогники. Адже тема нашої неконференції – «Нова українська школа». Запалюємо вогник у скептиків. До загалу звернулися і поважні гості, серед яких міський голова Славутича Юрій Помічев. Білі ворони я називаю трошки по-іншому цих людей, я кажу, позитивно божевільні люди. Лише вони рухають вперед цей світ. Коли ти зупинився, вважаєш, що в тебе вже все класно, нічого змінювати не треба, відійди в сторону, твій час закінчився. Лише позитив, лише зміни створюють розвиток. Я вам бажаю цього розвитку, я вам бажаю змін, я вам бажаю успіху, і ми обов'язково його досягнемо. Вітаю вас, Славутич! Начальник управління освіти і науки міста Наталія Швець. Якщо є така кількість педагогів, які готові приїхати пів України, щоб взяти участь у такому проєкті, щоб змінити систему освіти в Україні, то нова українська школа у нас обов'язково буде. Я бажаю вам всім плідної праці сьогодні, отримати нові знайомства, нові знання і втілити їх у своїй професійній діяльності. Та менеджерка проєкту Ірина Міньковська. «Едкемп» існує у 32 країнах світу. Він зібрав вже понад 50 тисяч вчителів і вчительок по всьому світу. Ми пишаємося бути, українська спільнота є найбільшою за межами США, найбільш активною. І коли ми 3 роки назад починали цей рух, нам ніхто не вірив. Всі казали, що ми божевільні, але не позитивно божевільні. Нам казали, що ми просто божевільні, що ніколи вчителі не будуть отак от їздити пів України, щоб послухати, поспілкуватися. Нам ніхто не вірив. Але в цьому році по Україні пройшло, верніше, за 3 роки, 82 регіональних едкемпи, 3 національних. В цьому році ми вже готуємося до 4-ї національної події. Конкурс 6 осіб на місце. Ви можете собі уявити? Нам досі в це ніхто не вірить. Але це говорить про те, що, от як сказали, що нова українська школа буде. Тому що є такі, як ви, готові робити більше, ті, які хочуть більше, ніж просто за вам ви маєте робити за обов'язками своїми. Ми дякуємо вам за це, що ви сьогодні тут, що ви готові розвиватися. Дякуємо. У панельній дискусії «Учительство і нова українська школа. Як припинити боятися і почати змінюватися» торкнулися найважливіших проблем сучасної освіти та шляхів реалізації новаторських ідей у їх вирішенні. Адже лише від особистості учителя залежить, яким буде освітній процес за зачиненими дверима шкільного кабінету. Сьогодні головне відчепитися від вчителя, припинити його пенхати, мордувати і оту всю дурню зверху зняти і дати свободу творити і витворяти. Бо в цьому хаосі, коли людина творить і витворяє, з'являться ті, хто дійсно виклики, знайде адекватну відповідь і поділиться з іншими.
і буде робити різноманітність. От чому я підтримую рух EdCamp, це там 7-й чи 8-й EdCamp, який є в якості спікера, тому що EdCamp робить різноманітність і вносить цю різноманітність в систему освіти. То свобода дасть можливість робити різноманітність кожному вчителю, а різноманітність – це запорука розвитку, чого і вам бажаю. Ми запустили таке дослідження, я не знаю, чи чули ви, чи ні, навчати і навчатися, як і куди зростати українському вчительству. Це дослідження робиться з Міністерством освіти і науки України. Мета його саме якраз приймати рішення такі, що ґрунтуються на конкретних цифрах, на конкретних ситуаціях у вас, у ваших школах, у ваших класах, у ваших районах, регіонах, а не на чиїхось гіпотезах або успішному, або неуспішному досвіду. Робиться, я ще раз повторюю, з Міністерством освіти науки. Пані Лілія Гриневич, вона дуже його підтримує і дуже чекає на результати, щоб вже їх імплементувати у підзаконні акти і у виписування далі нормативних документів щодо сфери підвищення кваліфікації. Закликаємо вас взяти участь, щоб ми всі побачили насправді, чи ми готові, чи ми не готові, до чого ми готові, чого ми хочемо, чого не хочемо, як вони наразі у нас. По мірі того, як зміняються носителі інформації, як розвивається інтернет, стабільність у нас достигає 2-3 роки. Это требует огромных адаптационных возможностей у каждого. Навыков и знаний перестройки, сонастройки на те вызовы, которые время нам предоставляет. Быть готовности, понимание и готовности принимать эти вызовы и перестраиваться. Насправді, якщо ви хочете змін, перший крок – це згодитись на те, що треба прожити болісний початок цих змін. І зробити крок. Зробити крок до того, щоб усвідомити свою самооцінку, свою самодостатність і навчитись сказати «ні», коли від вас весь час вимагають «так». Важливо, що ви вчителі, ви люди, які реально провідники змін в суспільстві. Ви неймовірна сила, яка може допомогти нам в майбутньому не йти на третій майдан, а нарешті спробувати домовитися і порозумітися і зуміти сказати «ні». І нас зможуть почути. Я приїхав для того, щоб допомогти вам стати нашими студентами, і це буде продовження того, про що говорила Іра, тому що фактично сьогодні близько, по нашим підрахункам, 7 тисяч вчителів, це приблизна цифра, є студентами відкритого університету Майдану в онлайн, і ви отримуєте, власне, сертифікати, в яких вказано те, що ви маєте, здається, 160 годин, для самоосвіти і сертифікати онлайн-курсів приймаються. Ми, власне, це робимо. У вас є вся інформація у ваших торбинках про нас. Для учасників неконференції була проведена творча майстерня з основ скрайбінгу. Щодо мотивації, розуміння і яскравого викладання та отримання навичок того, як уміти пояснювати складні речі простими словами за допомогою візуалізації. Потім учасники заходу познайомилися з експертами у форматі спідгікінгу і продовжили роботу у різних локаціях експертної та учительської панелей. Інновації в освіті – місія можлива. Формування інклюзивного середовища засобами арт-терапії, розвиток емоційного інтелекту, практичні уроки, методи фасилітації в освіті, співпраця батьківства та педагогів тощо. Робота відбувалася за принципами EdCamp-у – безкоштовність, незалежність, вільна ініціатива, де програма визначається у день її проведення, і кожен чи кожна можуть стати спікерами. Діє закон про дві ноги. Учасники самі вирішують, які заходи відвідати і як довго там затриматись. Для бажаючих було організовано екскурсію до Славутицького краєзнавчого музею і аудіотур містом і околицями Славутича над прірвою в житті. Сьогодні неконференцію EdCamp у Славутичі відвідало близько 170 педагогів з усіх куточків України.